Вітаю, товариство. Ви на Бахмутському напрямку, нагадаю нашим глядачам. Як минув день сьогодні там? Тут кожен день гарячий і веселий. Ворог намагається далі якби розгортати наступ і на Бахмут сам, і на фланги. На півночі намагаються перерізати трасу, яка веде на Сіверськ. На півдні намагаються виходити до траси, яка веде до Константинівка Бахмут, тому ситуація напружена. І ми чуємо так, що по всій ділянці фронту ворог веде розвідку боєм, пробує намацувати якби слабкі місця. Очевидно, що ворог готує якісь умовно штурмові наступальні операції, ну а ми готуємося його гідно зустрічати. На тій ділянці фронту, де працюють наші гранатометні, кулеметні розрахунки, просування ворога мінімальне і максимум, куди вони просунулися, це пошвидше до пекла. Ви кажете, що вони готують якусь операцію. Ми можемо докладніше про це говорити? Чи поки не варто? Ну, як солдат на полі бою, я бачу з одного боку посилення інтенсивності артилерійського вогню. Так. Тобто ворог підтягнув більше артилерії. З другого боку ми бачимо розвідки боєм по всій ділянці фронту. Бачимо збільшення їхніх військовослужбовців. Якщо раніше це було виключно вагнера, то зараз ми бачимо появу російських військовослужбовців, працює зенітна артилерія. Тобто таке відчуття, що ми рухаємося. В мене взагалі таке відчуття, що ми знаходимося на кульмінаційній точці цієї війни. То зараз війна не тільки заліза, не тільки артилерії, а і війна характерів. Очевидно, Росія розуміє, що з кожним днем її військова потужність буде слабнути. Наша навпаки зростати, тому Росія кидає в бій останнє, що вона має, людський ресурс, яких вона зовсім не береже. Пане Юрію, те, що ми точно бачимо. Я перепрошую, я просто хочу уточнити, поки ви потім продовжите думку. Ви сказали, що кульмінаційною точкою може бути, і мені це відрезонувало, знаєте чому? Я переконаний, що у вас немає часу читати дослідження Американського інституту вивчення війни, але вони якраз напередодні заявили, що росіяни готують наступальну операцію взяття Бахмута, яка може бути кульмінаційною. Це так американські дослідники війни бачать ситуацію біля Бахмуту. І ви зараз, як людина на місці, фактично про те саме говорите. От я хотів би докладніше, в чому може бути кульмінаційність? Ви сказали, що так, Росія близька до вичерпування своїх ресурсів, а ми їх посилюємо. Але можете докладніше, будь ласка, розшифрувати? Дивіться, в цивільній ситуації я очолюю невеличку аналітичну структуру, яка називається Українські студії стратегічних досліджень. І ми щороку робимо проект «Індекс війни», моніторимо всі воєнні конфлікти в світі. Цього року війна номер один у світі – це, очевидно, українська війна. І тому ми нещодавно оприлюднили результати свого дослідження. Це якби результат нашої колективної думки, моїх думок. Не битва за Бахмут буде кульмінацією цієї війни. Це очевидно. Бахмут не відіграє жодної стратегічної ролі на цій війні. Тобто взяття Бахмута чи утримання Бахмута. Ми, утримуючи Бахмут, бачимо, як ворог величезними масами останніми днями пре. Тобто в них якась нав'язова шизофренічна ідея швидше померти. Вони пруть по відкритих місцевостях. Саме по собі взяття Бахмута нічого в війні не змінить, тому що стратегічної ролі Бахмут не відіграє. Але от в мене внутрішнє відчуття, от особисте внутрішнє відчуття, що ми в цій кульмінаційній точці, от я відчуваю, що якби зійшлися характери. От. І це вже така війна не тільки заліза, не тільки технологій, а це ж війна і війна характерів. Очевидно, технологічно кожен день ми стаємо сильнішими. Це відчувається, зброя, якою ми користуємося, вона краща. Український сам по собі є кращий. Від того, що він охайніше виглядає, вміє за собою доглядати. Від того, що він не п'яний і його не женуть під страхом розстрілу, на відміну від російського солдата. Але все одно цей такий нахабний, імперський російський характер, ординський характер, зараз намагається перепхати Україну, просто змести. Він стикнувся з козацьким характером. Я це відчуваю, що психологічне напруження, психічне напруження на фронті є максимальне. А Бахмут, сам по собі Бахмут – це якась нав'язлива ідея для Путіна. Він знаходиться в низині, стратегічні висоти знаходяться за нами. Ми їх контролюємо. В тому місці, де перебувають зараз наші розрахунки, ми бачимо ворога десь до 2 кілометрів. Коптер ворога бачить. Наш гранатомет знищує їх. На відстані 2 кілометрів вони не встигають підійти. Важкі кулемети добивають того, кого не знищив гранатомет. І так з дня в день, ну це дуже дивно бачити,
що для Росії життя їхнього солдата не становить взагалі жодної цінності. Жодна європейська нація нікого так війни не вела, тому що життя людини є найвищою цінністю так. Не лише по Конституції, але й в моральному плані. А ми бачимо, що взагалі жодної цінності не становить. Але, кажу, маю таке внутрішнє відчуття, і ми про це міркуємо, що зараз ми наближаємося до перелому, Росія до зламу, і тому зараз вона намагається, поки в них ще є свіжі людські резерви, вона намагається атакувати, вона намагається проломувати фронт, вона з останніх сил намагається робити атакувальні позиції, бо їм потрібні хоч будь-які перемоги. І якщо зараз українські армії, тут не йдеться навіть про залишення міст, бо росіяни міста не захоплюють, вони їх знищують. Припустимо, щоб українська армія вимушено мала би залишити Бахмут, щоб зберегти життя своїх солдат. Я припускаю це умовно. Я не припускаю, що це буде. То ми розуміємо, що російська армія просто це все знищить. Але Бахмутська операція має цінність в тому, ми вже тут знаходимося понад 7 місяців. І ці атаки ворога йдуть щодня, але такі навіжені ще ніколи не було. Тобто завдання української армії в Бахмутській операції – сточити російську армію, щоб вона більше ніколи не мала сил якимись великими групами чи колонами наступати в іншій частині України. Якщо ми це завдання виконаємо, а ми його виконуємо, якщо Бахмут вистоїть, то тоді поразка Росії буде швидкою. Якщо українська армія прийме якесь інше рішення, то поразка Росії теж буде неминуче. Можливо, трошки далі, тому що Путіну треба чимось згодувати своє населення і пояснити, чому він так масово його вбиває на Україні. Бо це навіть не ми його вбиваємо. Ми просто, ну, уявіть собі, що на вас пруть. Якщо десь місяць тому ми вишукували ворога, і знайти коптером, вислідити 1, 2, 3 противника і завдати туди удару було щастям, то зараз їх шукати не треба, вони самі біжать на нас. І ми точно знаємо, що вони не добіжать до кінцевої мети. Тому таке відчуття, що Путін зараз ставить все на кін, можливо, готує останню свою крайню наступальну операцію, тому що ми розуміємо, що тільки поява, послухайте, ми били їх майже без нічого. Ми і зараз воюємо на бандеромобілях. Тобто ми їдемо на 20-річних пікапах і з них знищуємо ворога. Щоправда, хорошою зброєю, там, американськими гранатометами, кулеметами. Коли в нас з'являться броньовані машини, танкове підкріплення, більше артилерії і більше снарядів, то противник просто буде приречений. От тому зараз відчувається таке, знаєте, з одного боку стратегічний такий, якби, стояння на місці. Дві сили, якби, зійшлися одна на другу в нашому, на нашій ділянці фронту. І ніхто не має стратегічної переваги. Росія намагається просто перти живою силою, щоб витискати. Ну, а українська армія, умовно кажучи, береже своїх солдат і чекає того підкріплення в зброї, щоб гинули не українські солдати, а працювала артилерія далекобійна, бронетехніка працювала. І ми вже працювали під прикриттям цієї техніки. А от можете докладніше розповісти для розуміння людей, особливо цивільних, як розвиватиметься ситуація, коли з'явиться більше західної техніки, саме броньовані машини, танки, а росіяни, очевидно, вони ж заявляють про це, і наша розвідка про це доповідає, з'явиться ще більше мобілізованих російських військових. Як розвиватиметься ситуація? Більше техніки з українського боку, сучасної, і більше солдатів з російського? Ну, дивіться, наше завдання як українських солдатів, яких утримує українська нація, українська держава, побільше вбити російських солдатів. Тобто це наш прямий обов'язок. Вб'є кожен український солдат одного російського солдата, це вже буде плюс двох, це вже перемога. Чим більше ми вб'ємо, тим більше кращий успіх буде. Ми це кожного дня робимо. Але повірте, доїхати на позицію на пікапі F-200-му 20-річної давнини під обстрілами, стріляти з цього пікапа, в якому немає жодного захисту, і приїхати на броньовику натівському, це зовсім різні речі. Тоді ми зможемо швидше наступати, впевненіше наступати. Ми не будемо витягувати ці пікапи з болота. Зараз пішло трошки потепління, і він навіть на позиції не може заїхати. Тобто навіть в цьому плані, для того, щоб здійснювати наступальні дії, будь-яка армія світу користується, перед здійснює артилерійський обстріл, артилерійський удар, подавлення вогневих точок ворога, а потім йде під прикриттям бронетехніки. Нам всю цю війну бракувало бронетехніки. Ми цю війну рік витягнули фактично на пікапах і на старій совєтській техніці. І ми тільки тішимося, я тільки уявляю, як мій гранатомет стане на якусь броньовану якусь машину, як легше нам буде заходити, просто прорізати ворога. А кількість ворога – це його проблема, повірте. Зараз не воюють ордою. Я вже казав, те, що раніше
одна наша граната вбивала одного ворога, то зараз ми маємо підтверджені цілі десятки за раз. Тобто їх женуть під примусом смерті, вони не мають права там вибирати тактику бою, їм показують напрямок, вони біжать, ми сидимо наверху, між нами десь 1,5-2 кілометри рівнинної місцевості. І ну, якби це не дуже приємна штука, ну, але ж не ми їх убиваємо, їх вбиває Путін, це він їх жене відверто на самовбивство. Тому так. Для нас великі маси ворога ролі не грають. Для нас буде роль грати військове мистецтво. Тобто, як правильно ми скористаємося цією важкою технікою, яка надійде, бронетехнікою і вмінням кожного солдата воювати. Це теж дуже важливо. Зараз, от я в цьому впевнений, зараз будуть воювати характери. Ми і вони. От хто, якби, твердіший, хто міцніший. Ось. Але я бачу настрій моїх побратимів. Нам подобається навалювати. Тобто, ми хочемо йти вперед. Ми вже не хочемо сидіти. Ми розуміємо, що наші землі під окупацією, наші люди під окупацією. Ми мріємо покупатися в морі. Ми віримо в нашому підрозділі, що влітку, як мінімум, ми вже будемо купатися в Криму. І ми все для цього готові робити, але українська держава, ми сподіваємося, і наше керівництво розуміє, що це треба робити не масовим життям українських солдатів, які є безцінними, а використанням грамотним техніки, дай Боже, ще авіацію дадуть, бо ворог активно використовує авіацію. Ми ж бачимо, наприклад, як поява ПВО, як ворогу стало набагато складніше бити по наших мирних містах, бо ворог, на відміну від нас, воює з усіма українцями, з цивільними, з жінками, з дітьми. Це теж те, що додає нам снаги, тому що ми розуміємо, що левову частку зусиль ворог спрямовує не на нас і більшу частину зброї, а він спрямовує на вас, на тих людей, які взагалі по воєнних конвенціях не підпадають так. Під об'єкти атаки. Але, пане Юрію, я думаю, ви чули, що говорять люди в тилу, цивільні, так? Хай краще прилетить по підстанції, і ми посидимо добу без світла, але наші збройні сили будуть, хлопці і дівчата, цілі, і будуть боронити нашу землю. Ми вам дякуємо за це, дякуємо. Дякую. І вашому підрозділу. Юрій Сиротюк, військовослужбовець 5-го окремого штурмового полку ЗСУ, був щойно разом з нами.